З переобранням президента Обами на другий термін на найвищі посади у США приходять нові люди. Сенат США без заперечень затвердив Джона Керрі на посаді державного секретаря США. Він замінить Гіларі Клінтон, яка вже в п'ятницю складає свої повноваження. Про можливі зміни міжнародної політики США щодо України я розмовляла з колишнім послом США в Україні, а сьогодні старшим аналітиком Інституту Брукінса Стівеном Пайфером. Конгрес Сполучених Штатів ухвалив критичну резолюцію щодо України, коли Сенатський комітет з міжнародних відносин очолював сенатор Джон Керрі. Зараз Керрі прийшов на посаду державного секретаря США. Яких змін з його приходом можна очікувати у міжнародній політиці Сполучених Штатів? Я очікую, що ми побачимо продовження сталої політики США щодо України. Якщо подивитися, як виконавча та законодавча влада розглядала Україну останні 20 років, ми побачимо надзвичайну послідовність навіть при зміні партії при владі. Тому я думаю, що ми побачимо продовження діалогу, який буде важко покращити і у якому важко буде отримати прогрес, допоки уряд Януковича не вирішить проблеми, які існують в Україні з демократією. Що ж можуть зробити у цій ситуації Сполучені Штати? Я думаю, що важелі впливу США досить обмежені. США неодноразово наголошували, що прогрес у відносинах США, як також прогрес у відносинах з Європейським Союзом, залежатиме від демократичного прогресу в Україні. Саме тому я стурбований новими звинуваченнями щодо Тимошенко. Враховуючи вже попередні порушення принципу верховенства права під час попередньої справи проти неї, я думаю, що вони не сприятимуть покращенню взаємин України з ЄС та США. Можна говорити про більш критичну політику США щодо України з приходом Джона Керрі на посаду державного секретаря США? Побачимо. Я думаю, сьогодні варто уважно стежити за Конгресом. Надзвичайно критична резолюція щодо України, яку Конгрес ухвалив у вересні, була прийнята одноголосно. Це значить, що не знайшлося жодного американського законодавця, який виступив проти її ухвалення. Це означає, що у Конгресі існує надзвичайно глибоке занепокоєння тим, що відбувається в Україні. У Конгресі ведуться розмови про введення санкцій щодо українських посадовців, про що не йшла мова ще 2 чи рік тому назад. Я лише сподіваюся, що Київ розуміє і сприймає це як відображення цього глибокого занепокоєння.